І з нами вже на прямому зв'язку Олександр Драбенко, митрополит Православної Церкви України. Пане Олександре, ми бажаємо вам доброго ранку, слава Україні, зі святом вас. Доброго ранку, слава Україні. Пане Олександре, сьогодні віряни східного обряду визначають чистий четвер. У біблійній легенді сказано, що саме в четвер Ісус зібрав усіх своїх учнів на тайну вечерю. Та саме в цей день Ісус сказав своїм учням, що саме найближчим часом хтось із них зрадить свого вчителя. Таким чином Спаситель передбачив зраду Іуди. Ось така невеличка історія. Зрозуміло, що ми вас вітаємо, всіх українців з цим святом. У всій Україні бажаємо мирного неба, любові в серці, світлих думок і, звісно, перемоги, щоб усі захисники повернулися живими. Всі ті, хто зараз перебуває у гарячих точках, вони були у безпечних місцях. Пане Олександре, до запитання. На жаль, ми знаємо історії, коли люди з духовним станом виявилися і коригувальниками вогню, і членами ДРГ, і у деяких соборах Української православної церкви Московського патріархату знаходили схорони із зброєю. Тож, до вас запитання. Що робити зараз прихожанам Української православної церкви Московського патріархату? Чи далі ходити у такі собори? Ну, по-перше, вітаю сьогоднішнім днем. Так, сьогодні установлення таїнства Євхаристії, найбільшого таїнства, яке поєднує нас із Богом. Це таїнство тіла і крові Господніх, через які ми обожуємося і стаємо причасниками божественного єства через Господа нашого Ісуса Христа. Запитання ваше дуже складне, оскільки складна сама і постать зради, і зрадника, і самого явища зради. Що робити вірянам? Вірянам потрібно робити свій вибір і, як то кажуть, голосувати ногами. Оскільки священне начальство на сьогоднішній день неспроможне, Української православної церкви, Московського патріархату неспроможне прийняти якесь категоричне рішення, яке відповідало би реаліям сьогоднішнього дня і реаліям тої війни і геноциду, який розв'язала Російська Федерація. Власне кажучи, як складова її і опора режиму Російська Православна Церква на чолі з патріархом Кирилом по відношенню до України, то, відповідно, реакція повинна бути серед священства, духовенства і вірян відповідною. Потрібно полишити таких сліпих вождів і займатися своєю справою, йти в ногу із нашим суспільством, із нашою державою, із нашими потребами України. Пане Олександре, на вашу думку, яка має бути доля усіх храмів та, так би мовити, усього майна Української православної церкви Московського патріархату? Що з цим всім робити? Я так розумію, ви маєте на увазі зараз, знову ж таки, повертаєтеся до того законопроекту, так, який так, було так, так, внесено до Верховної Ради України. Я вважаю цей законопроект недоопрацьованим і, власне, говорити про майно, якраз питання майна в цьому законопроекті є самим болючим. Я боюся, щоб цей законопроект випадково не став провокативним, який настроює основну масу віруючих і духовенства, як би сказав, такого середнього і низового, негативно до держави і нівелює здобутки демократії, які ми маємо. Ми повинні на сьогоднішній день говорити про не заборону Московського патріархату в Україні, не про відбирання майна у цієї релігійної організації, а про заборону ідеології, як це відбулося із комуністичною партією України свого часу, і забороною символіки і риторики. І тоді ми можемо запускати в дію закон про колабораціонізм. А, власне, говорити про те, що нам необхідно приймати якісь ще нові закони, тут можна було би утриматися від цього. І ми маємо закон, який уже сьогодні регламентує подібні ж питання. Це закон про перейменування Української Православної Церкви або будь-якої релігійної організації, центр якої знаходиться в державі-агресорі. На жаль, на сьогоднішній день, уже не дивлячись на те, що закон мав би вступити в дію 9 місяців назад, а то, можливо, вже й 10, він до сьогоднішнього дня не запрацював, а виходячи із цього закону, який уже підписаний і який мав би працювати, можна було б зреалізувати те, що ми сьогодні хочемо, приймаючи, якби запускаючи в дію цей новий законопроект і намагаючись його прийняти. Тобто, що стосується майна, звісно, те майно, яке належить державі і належить, а сьогодні знаходиться в оренді у релігійних організацій Московського патріархату, воно мало би повернутися до держави і вона має бути розпорядником. Це музеї-заповідники, це
будівлі культурного призначення, історичного характеру, які, власне, являються надбанням, національним надбанням, а на сьогоднішній день зайняті релігійними організаціями на правах оренди. Пане Олександре, ми з вами, пам'ятаєте, була розмова, що представник УПЦ Московського патріархату митрополит Онуфрій відмовився від об'єднання з Православною церквою України. Ми говорили, чому Онуфрій не піде ні на які перемовини, чому не готовий збирати собор та вирішувати це запитання. Чи змінилася у нього зараз позиція, якась риторика, чи залишається все ж таки незмінною? Ви знаєте, я не спілкувався з митрополитом Онуфрієм дуже давно і можу говорити тільки по тих слухах, які доходять, а вони все-таки ж, митрополит Онуфрій не змінює поки що своєї думки. Можливо, всередині в нього якісь є зміни або порухи до якихось тенденцій, до яких, можливо, його спонукають ті дії, які відбуваються сьогодні в українському суспільстві, в Українській православній церкві, оскільки дуже багато єпархій на сьогодні звертається з прямою вимогою збору архірейського собору, собору єпископів Української православної церкви і повної незалежності автокефалії Української православної церкви, повної незалежності від Москви і проголошення автокефалії. Які будуть шляхи цієї автокефалії і про яку вони мріють, я просто не знаю, оскільки автокефалія Української церкви вже проголошена Томосом Вселенського патріарха Всесвятішого Варфоломія на початку 19-го року, як результат прохання нашого об'єднавчого собору в кінці 18-го року. Тобто, яку форму і вихід із цієї ситуації вбачають ті єпископи і єпархії, котрі звертаються про унезалежнення Української православної церкви від Московського патріархату, я просто на сьогоднішній день поки що не розумію. Пане Олександре, і знову ж таки, голова РПЦ, патріарх Кирило, ми знаємо, він фактично благословив так геноцид українського народу, війну Російської Федерації в Україні. І також Українська Православна Церква Московського Патріархату, вона продовжує залишатися, як ми вже казали, у єднанні з цією церквою. На вашу думку, які мають бути використані в подальшому дії для того, щоб викоренити цю ідеологію, для того, щоб не була підтримка Російської Федерації з боку ось Української Православної церкви Московського патріархату? Запуск в дію тих законів, котрі вже прийняті, і їх реалізація на реальна реалізація. От коли дійсно вступить в силу закон про перейменування, коли на кожному храмі Московського патріархату буде табличка, що це храм дійсно Московського патріархату, тоді віруючі вже не будуть говорити, що ми Онуфрія, ми ніякого Кирила не знаємо, ми українська церква, ми молимося за свій народ, ми тут проживаємо. Я дуже багато зустрічаю таких висловів і позицій останнім часом, оскільки на протязі 30 років така ідеологія виховувалася. Ну, звісно, потрібно було займатися вихованням нашого суспільства останніми десятиліттями, а не за останніх 50 днів. Ну, і ці 50 днів також багато чому навчили, і я думаю, що із цієї переможної війни, яку ми з перемогою закінчимо, я надіюся, українське суспільство вийде з новим обличчям, з новою психологією і з новим релігійним конфесійним світобаченням. Пане Олександре, ми безумовно сподіваємося, що законопроект про заборону в Україні Російської православної церкви і отримає він широку підтримку серед українців, особливо в патріотичному плані. Пане Олександре, якщо от виходячи з розмов, так з ким ви спілкуєтесь, з ким ви тримаєте контакт, скільки людей ходять, підтримують Московський патріархат і от займають таку проросійську ідеологію, порівнюючи з іншими? Знаєте, склалася дуже така парадоксальна ситуація, що люди поки що бояться, не дозріли до того, щоб приєднатися до помісної Української православної церкви на чолі з митрополитом Епіфанієм, але вони і не хочуть належати до Російської православної церкви в Україні, яку очолює митрополит Онуфрій. Вірніше, навіть частіше кажуть, що ми хочемо, щоб у нас був митрополит Онуфрій, але ми не хочемо патріарха Кирила. Тобто починається така певна духовна конфесійна
шизофренія, мабуть, можна було би так би сказати, оскільки так хочу, а так не хочу, а воно поєднати не поєднувано, якось поки що не виходить. Мені здається, що потрібно ще якийсь певний час, думаю, навіть не дуже великий, для того, щоб відбулося чітке усвідомлення, що Росія – це ворог. Це ясно уже і так. Але для віруючих людей, коли їх багато років навчали, що це наші браття, що ми один слов'янський народ, це повинно викорінитися із самої свідомості. Ну і війна, знаєте, як садівник, безжалісний садівник, вирубує ці бур'яни із свідомості наших громадян, наших українців. Я думаю, що наші грядки нашого розуму очистяться і будуть приносити добрий український плід найближчим часом. Пане Олександре, сподіваємося на це. І загалом ще запитання, наскільки, якщо ви маєте таку інформацію, знаєте, наскільки часто трапляються випадки переслідування священників Православної Церкви України на тимчасово окупованих територіях? Ну, такі випадки були, їх 3-5, мені відомо особисто, людей, котрих я знаю. А скільки їх є реально, я думаю, ми зможемо знати тільки вже по закінченні воєнних дій, коли будуть підведені якісь підсумки. Я думаю, що їх достатньо багато. А доля цих священників вам відома зараз? Ті священники, які викликалися свого часу або викрадалися для розмов російською стороною, вони з деким поводилися жорстко, а з деким поводилися дуже лагідно, просто запрошували на чай. Але тут, розумієте, спрацьовувала така стара КГБ-ська машина. От позвали священника, він був так проукраїнський налаштований, національно налаштований, а то із Православної Церкви України. А от коли він повертався, і коли його питали, а що ти там робив, його і не катували, нічого, просто побесідували. Уже до такої людини мала проявлятися у суспільстві недовіра, оскільки він ходив, значить, про щось говорив, а він каже, та нічого, просто чай пили, значить, уже щось приховує. Тобто така психологічне опрацювання цих священників, щоб посіяти серед їхніх же прихожан, його ж прихожан, недовіру до цього священника і, ну, якби зіпсувати його авторитет серед людей, котрі довіряли йому, довіряють. Тобто не може бути такого, що просто викликали і нічого не зробили, не катували, нічого не робили. Тобто психологічне опрацювання, воно має свої підстави. Так, пане Олександре, просто розповідали, як це відбувалося. Так, і ще ми бачимо, що у російських окупантів немає жодного морального бар'єру до того, щоб свідомо нищити релігійні споруди. Ми бачимо, скільки храмів, церков нищиться. Загалом, так, уже більше 50, мабуть, буде. 50 по Україні. Більше, мабуть, такі більше от вже. Такі от масштаби. Масштаби колосальні. Загалом, як ви вважаєте, можете охарактеризувати це? Чи це ціленаправлене нищення храмів? Чи це, можливо, випадково під час бойових дій, коли відлітають, можливо, осколки від снарядів і так далі? Ну, якщо брати храм у Сєвєродонецьку, Різдва Христового, де я неодноразово бував, храм чудовий, побудований зовсім нещодавно, уже в пострадянський період, тричі випадково ракета в один храм не попадає. Ми можемо говорити про різні випадковості. Ну, що сказати про цих людей? Варвари, це однозначно. Варвари, безбожники, антихристи. Коли Путін говорив, що йде допомагати і звільняти Українську Православну Церкву Московського Патріархата від того гніту, від тих же законопроєктів і законів, про які ми щойно з вами говорили, то що говорити вже на сьогоднішній день, коли, ну, в мене є така інформація, що війська абсолютно не керовані, вони не знають, чого вони сюди прийшли, генерали в ручному режимі керують військами. Дикі люди, бро. Я більше нічого не можу сказати. М'яко кажучи. Ну, це м'яко кажучи, так. Знаєте, не вистачає слів, щоб висловити своє обурення. Я достатньо непідбірливий в словах. Ну. Пане Олександре, зрозуміло, що у кожного гніву немає меж для того, щоб висловити
не знаю, свої емоції до того, що зараз відбувається в нас в країні, і до того, що зараз роблять кремлівські, хотіла сказати слово, не буду вимовляти, всі прекрасно розуміють, як їх називають. Також ось щодо храмів, так, є інформація, що, приклад, в Чернігові, де на околиці на міському кладовищі стояв старовинний храм, і за свідченням тих, хто перебував там, російські війська вели прицільний вогонь по храму, значить, що там рятуються люди. Тому про що ми можемо тут з вами говорити, якщо вони ціленаправильно це роблять, а не так випадково храми нищаться. Пане Олександре, на завершення запитання, у Чистий четвер, які поради ви можете дати прихожанам і усім українцям? Ну, найбільша порада, яка стосується Чистого четверга, це очистити свою душу. Хто в кого вже як це получається, як виходить. Головне, звичайно, це відвідати в сьогоднішній день храм. От зараз за божественною літургією, котра буде споменом тієї тайної вечері, яка відбувалася в Сіонській горниці 2000 років назад, коли Христос установлював таїнство Святої Євхаристії. Це остання вечеря Христа Спасителя зі своїми учнями, після якої відбулися страшні події зради, взяття під варту, розіп'яття, хресної смерті, ну і врешті-решт воскресіння. Ми повинні чітко розуміти, що після кожної Голгофи наступає воскресіння. Так я вірю, що і буде з нашою Україною. Після тої Голгофи і страшного шляху, який вона зараз проходить, неодмінно буде воскресіння і буде її слава. Пане Олександре, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого етеру. Вітаємо через усіх українців з цим святом. І знову ж таки бажаємо Україні мирного неба над головою. І ми впевнені, що наша перемога, вона зовсім близько. І хочеться, щоб усі захисники, які і боронять нашу державу, які стоять на захисті нашої незалежності та свободи, вони поверталися живими. Всі тих, хто зараз перебуває у гарячих точках, у небезпеці, вони були врятовані. Дякуємо вам.